Подавати ідеї проєктів до громадського бюджету можна буде з 15 квітня. Триватиме їх реєстрація 45 календарних днів, тобто до 29 травня. Голосування за ідеї рівнян відбуватиметься на сайті Рівнеради за електронною системою «Банк.ID». У нас введено таке розуміння розподілу як м'які та тверді проекти. Так, тверді проекти – це більш інфраструктурні, ті, що мають неодноразовий результат. М'які проекти – це ті, що одноразовий результат, якийсь фестиваль, там, навчання і тому подібне. Так, те, що раз відбулося, його вже не буде. І також суми. Суми, які виділяються на малі проекти, це залишилося така, як була 250 тисяч. Натомість для великих, тому що в зв'язку з тим, що це більш інфраструктурні, які потребують капітальних вкладень, була підвищена до 1,5 мільйона. Секретар Рівнеради Сергій Паладійчук зазначає, громадський бюджет – це не самореалізація певних осіб, а спільна праця влади із громадою. Також це шанс показати жителям Рівного, що вони є не просто спостерігачами, а повноправними учасниками різноманітних процесів у своєму місті. Місто Рівне, ще раз наголошу, мабуть, в цьому плані наші колеги можуть підтвердити, є одним з таких успішних в Україні і по обсягах громадського бюджету. Це одна з найбільших цифр з точки зору на душу на одного мешканця міста, да? І по самим процедурам вдосконалення. От єдине, що я хотів би нагадати, що громадський бюджет – це не стільки можливість щось реалізувати, скільки якраз інструментарій співпраці громади і влади. От це ключова річ, і на цьому я хотів би наголошувати всім. Аби громадський бюджет став успішним, важливою буде співпраця авторів проєктів з управліннями Рівного. Наприклад, у управлінні ЖКГ за минулий рік реалізували лише 2 проекти з 12. Однак керівники запевняють, усі задумані проекти в 2017-2018 роках реалізують до кінця поточного року. Проблема тільки може бути з вартістю. Вартість – це підняття заробітної плати зараз, вартість матеріалів, якщо кошториси перераховуються, буде в більшу сторону вартість робіт. Оце буде проблема. Представники влади і активісти впевнені, що лише спільними зусиллями проекти громадського бюджету зможуть успішно реалізуватися у нашому місті. Нагадаємо, реєстрація проєктів розпочнеться з 15 квітня. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський. Випуск новин.